Стаття 38 закону про військовий обов'язок, військову службу, там визначає завдання всім органам і державної, і недержавної влади, що стосується військового обліку. Це один із елементів виконання цього співпраці з міграційною службою. А я, користуючись нагодою і користуючись присутністю засобів масової інформації, ми вже неодноразово нагадували, хочу ще раз нагадати і керівникам підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, семиденний термін зобов'язаний повідомляти військовий комісаріат про прийом або звільнення військовозобов'язаних і призовників на роботу. Аналогічне зобов'язання стосується і судів, і МСЕК, і інших органів, які ведуть облік, реєстрацію. Медичний стан всього нашого населення повинен в семиденний термін повідомляти. А головні лікарі всіх лікарень, всіх лікувальних закладів в триденний термін зобов'язані повідомляти відповідний військовий комісаріат про знаходження на лікуванні громадян, хочу сказати, там не йде розліччя військовозобов'язаний призовник, громадян призовного віку, в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день діє указ президента про проведення часткової мобілізації. Відповідно, призовний вік на сьогоднішній день є від 18 до 60 років.